можем встать нормально фізувати. Ось я думаю, щоб хто засняв. Ну, погано, що не сняли. Це піздець. Сука, оце піздець, оце в натурі пізда. Це пізда. Це пізда. Давай. Ти башиш, ти ж клуб паш, давай. Нормальне відео буде. Давай, Пашко. Давай, давай, давай. Та не сси, блядь, бо ти. Давай. Давай їдь. А що ти, бля, гониш біса так? Бля, клуб! Давай!
Давай, давай. Давай. Ай-яй-яй. Давай, давай. Давай. Не, поебавши, бля, давай.